Насправді питання дуже просте. Чому департамент кіберполіції підтримує цю конференцію? Чому сьогодні ви тут і чому це, власне, цей захід є важливим? Тому що в саме першу чергу взаємодія з приватним сектором – це передумова всіх перемог, особливо в кіберпросторі, яка тільки можлива. Тому що без взаємної допомоги один одному це нереально. І це факт, який треба підтвердити. І ми підтримуємо такі заходи, і ми завжди будемо їх підтримувати, поки вони будуть існувати. Якщо говорити про, чи можна розцінювати підтримку цієї конференції, як хороший приклад державно-приватного партнерства, державно-громадського партнерства, партнерства громадського, вашого власного департаменту? Звичайно. Тому я тут, для того, щоб показати, що це потрібно. Це не те слово підібране, потрібно, це обов'язково. Необхідно робити на державному рівні, для того, щоб зосередити всю масу хороших людей, які хоч щось розуміють у кібербезпеці, для того, щоб ми зосередилися на першій черзі відбиття кіберагресії зі сторони Російської Федерації, а з другої сторони це ми налагодили дієву класну кібербезпеку для нашої держави в цілому. Якщо говорити про безпеку кібердержави, багато з організаторів цієї конференції, багато присутніх тут зробили свій вклад в той же Fact Responsible Disclosure, повідомляючи про безпеку державних сайтів, державних інституцій. Як ви ставитесь, власне, до цього флешмобу і наскільки... Як часто ви реагували і наскільки зараз ситуація поліпшилась порівняно з 2017 роком в цьому плані? Це дуже чудова ідея. Такі ідеї потрібні, тому що треба комусь показувати на сьогоднішній день кібербезпека і взагалі діяльність у цій сфері, на мій погляд, сьогодні дуже на низькому рівні серед наших громадян. Тому на це не звертають дуже дієвих уваг ні керівництво деяких організацій, міністерств, відомств. Тому такі приклади є показовим вказати про те, що проблеми існують, їх потрібно вирішувати. І не боятися слова кібер. Це на сьогодні дуже передова тема, яку потрібно завжди підтримувати в актуальності. Її завжди треба знати, в першу чергу, тому що вона міняється не щоденно, а щопохвилинно. І якщо його не відслідковувати, тому можна втратити не лише інформацію, а дуже багато цінних речей, які зберігаються в кіберпросторі іншими організаціями, установами. Тому ми підтримуємо, ми завжди з ними співпрацюємо і готові до співпраці в подальшому.